Внаслідок ДТП у Львівській області постраждали 9 людей, 4 з них з Волині. Про це повідомила у Фейсбуці поліція Львівської області. ДТП трапилося пізно ввечері 31 травня на вулиці Промисловій у Червонограді. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення мікроавтобуса «Фольксваген», яким керував 41-річний житель Волинської області, та автомобіля «Мазда» під керуванням мешканця одного з сіл Червоноградського району. Внаслідок ДТП отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні 9 людей. Водій легковика та два його пасажири – чоловіки віком 26 і 47 років, обидва з Червонограда, а також водій та 5 пасажирів мікроавтобуса – 17-річний хлопець і 55-річна жінка з Червоноградського району та 3 жительки Волинської області віком 34, 38 і 41 року.